Добрий день, це канал «Я і мої кози. Всі мирного неба і скорішої нам перемоги». Так, віляла сюди трошки більше, як пів літри сметани. Склянка цукру. Іван, переноску я забула. Давай ну сюди. Куди міксера включу? Розмішати треба цукор і збити зі сметаною. Збити треба до гарно густої сметани і щоб розтопився цукор. У мене сметана козяча, сепарірована. Ось, то треба добре дивитися, бо раз-два дуже робиться масло. Головне не пропустити того моменту, коли хватить. Тут в мене є бісквітний корж. Зараз ми з нею зробимо смакоту. Тут в мене ще є полуниці, зараз я вам покажу. Ще є в мене вафлі. Ну, можна без вафлі, у мене є вафлі, то я зроблю вафлі. Покажу, що воно і як буде. Сметана вже загустає. Зараз ще минутку поб'ю і буде все. Так, ось така в мене вийшла сметана густа. Збили ми її. Ну, я вінчиків ще далеко не забираю, бо мені ще їх треба буде. Ще треба буде перебити. Так. А тепер, зараз покажу далі. Так. Тепер беремо міксера, я вчепила вінчики. Тут в мене розтоплений желатин. Іванку. Он де гаряча вода, налий, зразу помий, бо як застигне, то нічого не зробиш. Все, перебили, бо зараз ще 2-3 секунди і все, і вже буде масло. На, ще того, син. Так, тут в мене корж, я трошки пропитала сиропом. По інструкції собі желатин розводити, щоб не питали потім, скільки желатину давала, скільки що. По інструкції, як там на пачці вас пише, скільки його, як замочувати, як розтоплювати, все, желатин. Міряєте, скільки у вас є сметани, чи можна навіть ось такий, так як брати, йогурт. Так, це в мене полуниці. Свої домашні з города. Котрі були дуже високі, я їх трошки поурізала, щоб вони сильно не виступали догори. Ну, стань файно.
Ось так. Ще якби сир рікота був. Ну, я рікоту маю в морозильці, але вона не розмерзлася. Я її не дістала розморозити. І осталося без рікоти. Воно було б дуже смачно сюди ще додати сир рікоту. Перебити. Ось так. Бачите, як файно виходить. Ось так. О. І його треба в холодильник поставити на яких годину, півтора, можна й до двох. Чому я так не робити? Я показую, як я роблю. Як мої з'їдять смачно. О. Ось так. І зараз поставимо в холодильник і хай застигає. А вже як застигне, тоді покажу, яке вийшло. Так, показую свого торта. Ось так виглядає. Бачите, як гарно. Ось так всерединці. З полуничками. Ну, а ось так на тарілці. Дуже смачно. Хто ще не готував, готуйте. Можна сметану брати, ну, от куплену з меншим
процентом жирності і просто більше трошки дати желатину, щоб вона трошки густіша була. Я сильно багато не давала, тільки трошки, щоб вона лучше купи трималася. Ось. Луничка, виходь. Дуже смачно. Можна взяти звичайний йогурт. Так само зробити. Ось. Ну, у мене є своя сметана домашня, я роблю зі сметаною. Чесно, дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Ось. Дуже смачно. Це коли нема часу пекти. Навіть якщо нема бисквітного коржа, не мусово бисквітний корж, можна взяти, під ніж шар положити з печені. Ось, і воно буде гарно тоє дивитися, триматися. А можна просто от коржа якого-небудь спекти, чи навіть купляного коржа є, куплені продаються, взяти одного, там є три, продається. Можна зробити пару раз такого торта. Фантазуйте, смакуйте, всім смачного. Всім мирного неба і Божої опіки. Всім пока-пока.